наблюдательные советы не могут управлять компаниями, под которыми управляет министерство. То есть это люди, которые просто смотрящие из-за рубежа, которые дают информацию, дают аналитику, продвигают тут те антигосударственные реформы, которые мы сегодня видим. Маніпуляція. Незалежні наглядові ради і не повинні управляти компаніями. Вони контролюють, щоб менеджмент держпідприємств діяв в інтересах держави, а не окремих осіб. Їх мета – подолання корупції на держпідприємствах, а не просування антидержавних реформ. Була побудована фінансова піраміда в Національному банку, яка дуже чітко викачувала гроші з України, я зараз покажу як. Коли курс гривні опустили в 3 рази, зрозуміло, що в доларах, валюті, всі громадяни України стали в 3 рази біднішими. Маніпуляція. Курс гривні не опускали, щоб викачувати гроші з України. Для падіння гривні були об'єктивні причини – війна на Сході та анексія Криму, падіння цін на український експорт. Тому Нацбанк відпустив курс, коли його резерви були майже вичерпані, а не створив фінансову піраміду. Паралельно були запроваджені валютні обмеження для припинення виведення капіталу з України. І ми говоримо і знаємо про те, що за час карантину і зараз за цей місяць останній порядка 150 тисяч людей працевлаштувалось, які пройшли через фонд зайнятості. Неправда. Від початку карантину працевлаштували майже 79 тисяч безробітних, а 150 тисяч працевлаштували від початку року. До речі, в 2019 році за такий самий період працевлаштували не 79, а 128 тисяч безробітних.